Професіонали проти аматорів. У перших іграх чемпіонату України хмельничани зустрілися з головним своїм суперником. Харківський «Олімп» міцно закріпив за собою лідерські позиції. Натомість подоляни грають на аматорському рівні. Тож фінал зустрічі був закономірним. На жаль, ми поступилися у двох іграх, але команда для себе взяла певні якісь, зробила висновки, взяла певні якісь позитивний досвід, побачила свої слабкі сторони і ми зрозуміли, в якому руслі нам потрібно далі рухатись для того, щоб покращити нашу гру. Невдача лише загартовує. Хмельницька команда не полишає надії потрапити до трійки найкращих. Команда досить перспективна, молода. Ми сподіваємося, що з кожним роком ми будемо прогресувати в нашому регбі-15. Ну і цілі на цей сезон у нас здобути бронзові нагороди чемпіонату України регбі-15. За перше-друге місце нам ще досить рано боротися. Там Харків і Одеса, вони між собою будуть розігрувати чемпіонські нагороди. Попереду на хмельничан чекає поїздка до Одеси, де вони зіграють з місцевою командою.